операція тривала почти рік. Під час перетину кордону в населеному пункті Краковець один із організаторів цієї групи був нами затриманий. Всіх членів групи проведено 13 санкціонованих обшуків. За час проведення операції було проведено закупок на 100 тисяч гривень. Також у одного із фігурантів виявлено боєприпаси калібрів там 5,45-5,6. І на даний час слідче управління за участі процесуальних прокурорів звернулося в суд для обрання їм запобіжних заходів.